Наступний припинок Альшевского. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Альшевского. Наступний припинок поліклініка номер 12. Наступний припинок поліклініка номер 12. Осторожно, двери зачиняются. Припинок поліклініка номер 12. Наступний припинок Данилові Сердича. Наступний припинок Данилові Сердича. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Данилові Сердича. Наступний припинок проспект Пушкіна. Наступний припинок проспект Пушкіна. Осторожно, двери зачиняются. Проспект
Пушкіне. Наступний припинок Матусевича. Наступный припынок Матусевича. Осторожно, двери зачиняются. При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и перевозите их в руках.